Саме працівники соціальної сфери сприяють тому, щоб населення України було здоровим і працездатним. А для цього кожна людина повинна підтримувати свою фізичну форму. Своїм прикладом це довели представники соціальної сфери. Сьогодні ми вже вшосте проводимо нашу спартакіаду, і з кожним роком вона стає все масовішою і масовішою, тому що все більше і більше учасників долучається до її проведення. Якщо в минулому році було 25 установ, сьогодні 31. Якщо в минулому році брало участь 182 учасника, то в цьому році за 200. Тому я радий за вас, бажаю вам успіхів і перемог. А там, де перемоги, там і нагороди. Добрий час! Протягом дня представники 31 команди з усіх куточків нашої області змагались з настільного тенісу, легкої атлетики, шахів та шашок, волейболі і міні-футболі. В кожному виді програми було нагороджено переможців та призерів. Ці заходи об'єднують, ці заходи надають нам здоров'я, надають здоров'я нам сил. І ми згадуємо нашу молодість. Іменно на такі місця згуртовують наші колективи. Дякуємо, і це прекрасні заходи. Щорічні спартакіади, як запевнили учасники, сприяють зміцненню дружніх стосунків між колективами працівників соціальної сфери, а переможці візьмуть участь у фінальних змаганнях всеукраїнської спартакіади працівників соціальної сфери.